Безпритульних тварин на вулицях українських міст з кожним роком все більше є. І все частіше з'являються випадки, коли собаки кидаються на людей. Для того, аби таких ситуацій ставало менше, потрібно їх вакцинувати та мати спеціальний притулок, як, до прикладу, львівський ЛКП «Лев». Хоча ще декілька років тому там просто вбивали безпритульних собак та котів струмом. Тому екологи Львова розробили свою концепцію роботи, яка не шкодила ні тваринам, ні суспільству. Прилаштування – це той унікальний рецепт для того, щоб зменшити кількість безпритульних тварин на вулицях. У 2018 році 515 собак поїхало в сім'ї. У Рівному ж волонтери пропонують свою концепцію того, як зробити так, щоб безпритульних тварин у місті стало менше. За основу беруть львівський досвід, але й додають свої ідеї. Родзинкою ж нашого міста у цьому проєкті має стати собака-терапевт. Спеціально для того, аби донести певний соціальний меседж, що чотири лапі – не вороги, а наші помічники. Проблематика міста Рівна. Ми визначили таким чином відсутність системи управління цими процесами, відсутність спеціалізованого закладу. Немає того локомотиву, який може робити те, що робить Львів і Луцьк. При всій повазі до роботи при КТП, ви самі це чудово розумієте, немає постійної, системної, глобальної роботи. Яким чином ми прагнемо це вирішити? Ось, створити комунальний заклад і застосувати до цього комунального закладу нову форму управління, публічне управління. Також з рівненськими зоозахисниками та волонтерами поділилася досвідом директор комунального підприємства «Ласка» з Луцька. Звичайно, до львівського притулку їм далеко, але вони впевненими кроками рухаються вперед. Наголошують, допомога міста у такій справі є обов'язковою. Безумовно, комунальне підприємство, яке знаходиться у відомстві міської ради, це є та установа, яка задає тенденцію для, скажімо, створення базису ідеології в місті. Тобто, коли влада популяризує, підтримує якийсь напрямок в діяльності, то все населення в місті, воно мимоволі підтримує і, скажімо, поширює дану діяльність. Крім того, на публічній консультації розповіли про спеціальне IT-рішення, яке допоможе керувати притулками і стерилізаційними центрами, та запропонували чіпувати тварин, аби їх легше було ідентифікувати. Хоча вартість такої системи не дешева – 60 000 гривень. Зоряна Жильчук, Анастасія Шепетюк, Дмитро Грабовський. Випуск новин.